Maria Konopnicka. Tam, w moim kraju. Tam, w moim kraju, на рекій струні 100 гвязд. Згашених стоє в короні. 100 гвязд згашених над полем стоє. Як 100 рицежі залізної зброї. Там, в моїм краї, в далекій струні 100 серць горонцих тискнуто в повоні. 100 серць горонцих впіже в одежа, як дух. Железне пляхи панцежа. Там, в моїм краю, в далекій струні, 100 віхров тепні через пусте бвоні. 100 віхров тепні через шлях степово, як 100 румаку, звоте подкове. А як пшеміння, 100 дні, 100 ноці, встану в рецежі, серц живих емоцій. Стану в рецежі до щедов коні. І запалю в гвязди з фотой короні.